Соціальні працівники, патронажні сестри Червоного Хреста, студенти педагогічного університету впродовж 2 днів розносять гостинці. У Червоному Хресті визначили тих, хто допомоги потребує найбільше. 84-річна Олександра Пелешок доглядає за немічним чоловіком. Пригадує, усе життя трудились, чоловік гарно співав, на пару вишивали. І готувались тоді до свят по-іншому. Та готували, ще пасочку пекла сама, та якесь м'ясо робила, та все робила, тепер вже не можу. Гречка, цукор, олія і традиційна пасочка помітно додали літній жінці передсвяткового настрою. Та найбільшою розрадою для одинокого подружжя є візити помічниць із соціальних служб і Червоного Хреста. Вони і так приходять, оця Валентина Михайлівна приходить, часто дбає, тиск міряє, дбає про нас. Дуже без неї трудно було б. Я відчуваю потребу в моїй допомоги, що маю 50 чоловік, які нуждаються в тому, щоб прийти до них і допомогти їм. Ми зараз перед святом Пасхи, ми розносимо подаруночки, а так тиски міряємо, уколи робимо, ну, що призначають лікарів, що в чому нуждаються вони, в магазини чи в аптеки, де ходимо. У нас на обліку є 1300 одиноких осіб похилого віку, на обслуговуванні в наших медсестер це є 700 чоловік. І щорічно, так як до Великодніх свят, під час місячника ми проводимо таку акцію «Великодній кошик», де формуємо такі продуктові набори для наших одиноких людей. Цьогоріч нам вдалося сформувати 200 таких продуктових наборів завдяки нашим спонсорам.